Фальсифікації можливі, а сепаратизму не буде. Таких висновків дійшли громадські активісти, які готуються слідкувати за перебігом виборів. Так, по області передвиборча кампанія проходить по-різному. Ромний Охтирка майже без порушення, а от у Сумах цілий букет. Хто охоронятиме спокій виборців Сумщини та пильнуватиме за чесністю виборчого процесу, знає Катерина Петрова. У Ромнах політики з досвідом відмовилися змагатися за крісло мера. Я називаю сьогоднішні вибори у Ромнах – це вибори семидесятників. Це люди, які народжені в Ромнах, я за фаворитів балок, і народжені в Ромнах і в 70-ті роки. У Сумах же повний букет порушень. Тут і зловживання адмінресурсом, і чорний піар. Найактивніші сумські кандидати агітують не за себе, а проти опонента, кажуть експерти. Антипод обласного центру міста Охтирка. В Охтирці основною формою роботи кандидатів є зустрічі з виборцями. Там майже немає зовнішньої реклами. Всі кандидати проводять зустрічі з виборцями. І головне, те, що на відміну від Сум, там взагалі немає антипіару. Кандидати без прикрас. Унікальне інтерв'ю в 11 кандидатів у мери вдалося взяти активістам сумського автомайдану. Зібрані відповіді вже виклали в інтернет. Здивувала різниця у витратах на передвиборчу агітацію, кажуть активісти. Так, хтось наагітував на 8 тисяч, а хтось витратив у 10 разів більше. Не сказав про те, що у нас є явний лідер. Є просто люди розкручені, є люди не розкручені. Лично я, після проведених цих зустріч, для себе определився однозначно. Скажем так, за того человека, которого я буду голосовать, просто как житель города Сум, который хочет, чтобы у нас был человек на посту мэра, который действительно будет работать на благо города. Каруселі, мертві душі – типові приклади фальсифікацій на виборах, яких очікують і цьогоріч. А от чутки про можливі прояви сепаратизму не виправдані, переконують експерти. В Сумах, оскільки відбуваються місцеві вибори, то є сили, потужні сили, які не зацікавлені у зриві виборчого процесу. Якщо б це були тільки президентські вибори, можливо, ми могли б очікувати якісь групи, які там. А так, я думаю, ми можемо очікувати тільки фальсифікації, прямі, непрямі. Запобігати фальсифікаціям будуть міліція, громадські організації та журналісти. Катерина Петрова, Олександр Гордус. Новини на часі.